Часи, які передували занепаду Римської імперії, виник такий феномен, як солдатські імператори. Це ті люди, які приходили до влади внаслідок великої підтримки з боку військових. Частина, звичайно, з них приходила внаслідок підтримки так званими претаріанцями, тобто взагалі дуже обмеженою когортою людей, які займалися охороною імператорів, але саме вони і ставили імператорів. Але частина приходили як колишні успішні полководці. І маючи достатньо великий рівень авторитету серед військовослужбовців, вони використовували цей авторитет для того, щоб конвертувати його у політичну владу. Більше того, треба розуміти, що будь-яка війна призводить до того, що в суспільстві підвищується статус війська. Більше того, будь-яка війна призводить до того, що в середовищі військовослужбовців з'являються певні авторитетні військові лідери, які, як я казав вже вище, здатні у разі бажання та слушної нагоди конвертувати це у якийсь політичний вплив. І мені здається, що Путін це розуміє. І саме цим можна пояснити те, що за весь період російської війни проти України в російському війську не виникло жодної людини, яка б дійсно проявила себе як гідний військовий лідер. За виключенням, вгадайте кого, за виключенням пана Пригожина. Але, на превеликий жаль, і пана Пригожина навряд чи можна назвати повною мірою військовим лідером. Він швидше кримінальний авторитет, який і керував збіговиськом з кримінальників. І мені здається, що це дуже показова історія, яка характеризує характер взаємовідносин в межах російського суспільства. Тобто цілком очевидно, що ті люди, які сьогодні здійснюють військове керівництво в російському війську, вони не здатні вирішувати ті задачі, які перед ними ставлять. Просто в силу того, що їм бракує для того особистих якостей. Водночас Путін прекрасно розуміє і побоюється, що якщо раптом в російському війську з'явиться людина, яка буде здатна вирішувати поставлені задачі, то ця людина буде становити безпосередню загрозу для путінського режиму. І може стати за першої ліпшої нагоди якраз цим солдатським імператором часів занепаду Римської імперії. І в цьому контексті бунт Пригожина – це є лише перша ластівка. Бо що ми бачимо насправді? Ми бачимо, що людина, яку майже рік інформаційно накачували, по суті перетворили його на дійсно потужного військового лідера. Його підрозділ перетворили ледь не на єдиний ефективний підрозділ російської армії. Я маю на увазі не Збройні сили Російської Федерації, а просто всієї сукупності структур, які беруть участь у війні проти України. І що ми бачимо? У цього підрозділ і у цього лідера виник конфлікт з військово-політичним керівництвом Російської Федерації. Причому конфлікт навколо цього, навколо того, що він незадоволений тим, як військово-політичне керівництво Російської Федерації веде цю війну. І мені здається, що кількість людей, які незадоволені тим, як нинішнє керівництво Російської Федерації веде війну, зростає як на фронті, так і у тилу. Причому у тилу як серед силовиків і військових, так і серед цивільного населення. Тому ми і не побачили якихось протестів чи супротиву Пригожину, хоча б фігурального. Тобто я розумію, що це тільки в Україні виходили українські громадяни без зброї і влаштовували мітинги проти російських окупантів, як це було, наприклад, на півдні України. Росіяни до цього не здатні, вони, в принципі, зліплені, мабуть, не з того тіста. Але навіть фігурально і, медійно ніхто проти того не виступив. Що, власне кажучи, ще є одним чинником і показником того, що насправді путінський режим вже давно сприймається самими росіянами як банкрут, який не здатний вирішити навіть ті задачі, які саме намалював. І от тепер дилема. Вирішити задачі без ефективного лідерства Росія не зможе. Для того, щоб вирішити ці задачі, необхідно вирішити проблему лідерства.
Нинішній політичний режим в Російській Федерації категорично побоюється виникнення будь-яких лідерів. Ну, тим більше лідерів, які будуть мати за собою ще і військову потугу. Коло замикається. Тому, насправді, от я почав з солдатських імператорів часів занепаду Римської імперії, ними і завершу. Насправді, чисельність тих варварів, які зруйнували Римську імперію, була мізерною в порівнянні з чисельністю мешканців Римської імперії. І завоювали вони ці величезні простори лише тому, що ніхто з громадян Римської імперії більше не вважав за необхідно ставати на її захист. А найгірше, що значна частина керманичів, тих германських племен, які зруйнували Римську імперію, тривалий час служили Римській імперії, мали тісні стосунки з римською елітою. Значна частина з останніх імператорів була германського походження. По суті, всі збройні сили були укомплектовані германцями. І мені здається, що ця сама історія повториться і в Росії. Треба розуміти, що германці, за великим рахунком для Риму, вже не були зовнішнім елементом. Вони були внутрішнім елементом. І тому на сьогоднішній день, коли я дивлюся на ці от неозорі обрії Російської Федерації, я вже весь у перечутті, хто з нинішніх керівників російських регіонів, особливо наділених певним силовим потенціалом, зрештою черговим буде рушати на Москву. Привіт, Кадиров!